всі знають, хто винен. Я вважаю, що це держава, наш уряд, це їхня справа. Як позначається, звичайно, погано. Не дивлячись на їхні заяви, ми відчуваємо це на собі, на своєму оманці. Я думаю, наше правительство, а хто, кроме що його буде винен? Простий же народ не понижає гривню. Ну, ви самі розумієте, як зараз жити. Наші хлопці, дівчата їдуть за границю, щоб заробити якусь копійку, щоб прокормити маму, яка може бути інвалідом. Трудне життя. Ціни повищаються, гривня падає, дорожчає все. Ну, як позначається, видно по людям, продукти покупаються не дешеві. А хто він, ну, незрозуміло. Там в Києві. Правительство наше. Наверное, наше правительство, я так думаю. А так, конечно, страдаем от этого, и цены растут, и фрукты у мужа сколько стоят, апельсины больше 30. Да вообще, наши яблоки украинские, которые выращиваем, тоже баснословные цены. Поэтому на моей, может, из моей минимальной пенсии, это дуже позначается. А я так думаю, что простой народ не виноват в том, ни пенсионеры, ни рабочие. То есть это надо копать с головы где-то. Верховна Рада дуже бідна, вони собі зарплати повищають, жаль же нічого їм. А потім удивляються, як виживають пенсіонери і робочі. Отак і виживають. Це чисто правительство робить. Це преступлення перед народом, от перед тими, які на ринку там, от перед ними. Ну, економіка не працює. Треба піднімати економіку, прежде всего. Коли заработає економіка, тоді підніметься і наша гривня. Бідніше їм і все. А хто? Правительство наше, а хто ж їх винуватить?